До Міжнародного дня туризму управління з питань туризму Тернопільської облдержадміністрації організовує безкоштовну екскурсію до Збаража під назвою «Таємниця Збаразької фортеці». Подорож відбудеться 28 вересня. Усі, хто більше хоче дізнатись про історію рідного краю, просять звернутися в управління туризму та попередньо записатися. 28 вересня о 16 годині біля Національного банку ми збираємо всіх бажаючих, всіх туристів, всіх гостей до такої акції долучитися і безкоштовно відвідати наш замок. Це за рахунок коштів управління з питань туризму. Обмежень таких немає. Звичайно, ми інформацію збираємо до 20 вересня. Можна звернутися в управління з питань туризму за контактним телефоном 43 35 39 або 43 42 31. А 27 вересня на Тернопільщині можна буде безкоштовно відвідати музеї, замки, заповідники, фотовиставки. В районних центрах будуть проходити такі промоційні акції для жителів та гостей області з нагоди Дня туризму. Тобто безкоштовне відвідування музеїв, заповідників, фотовиставок. Можуть і звернутися педагоги шкіл, можуть звернутися і заклади навчального вищого, тобто і професійно-технічні училища, і так далі, ліцеї, гімназії. Відвідування в той день безкоштовно дані заклади. До Міжнародного дня туризму 27 вересня планують також провести заключний етап акції «Екотолока-2012» з впорядкування туристичних об'єктів Тернопільщини.